І в якості першого кроку я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам Прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. Ви вірите, що армію можна будувати, одночасно її роззброюючи? Нам 5 років поспіль казали: армія, мова, віра. Це була красива картинка, але поки ви донатили останні гривні на берці для добровольців у високих кабінетах, буквально прямо на Банковій, підписували документи, які фактично виносили вирок нашому ракетному щиту. Сьогодні я покажу вам те, що Петро Порошенко волів би ніколи не бачити у відкритому доступі. Це не просто якісь папірці, це хроніка того, як нас позбавляли шансу на захист задовго до лютого 2022-го. Ви думали, план консервації закінчився на Януковичі? Ні. Сьогодні ми розберемо найвищий рівень цієї гри. Це третя, фінальна частина нашого розслідування. Ми вже розібрали роль КДБ та крутів у Криму. Але сьогодні питання руба. Чи був п'ятий президент головним архітектором відродження ЗСУ? Чи він став найуспішнішим інструментом у руках тих, хто досі ховається в тіні? За наступні 50 хвилин ви дізнаєтесь правду, яка вас розлютить. Ми пройдемо шлях від таємних наказів не стріляти до загадкового зникнення мільйонів снарядів. Це контури історії, і я раджу вам пристебнутися. Ви скажете, але ж була війна, було просто не до того. Проте цифри – річ уперта. Поки в телеефірах звітували про тисячі одиниць нової техніки, ми з вами бачили відновлені БТРи 60-х років. Чому за 5 років ми не побачили жодного серійного українського танка нового покоління? Хто саме вставляв палиці в колеса проєкту Вільха, коли він був на фінішній прямій? Це не просто помилки менеджменту. Коли ви бачите прізвища людей, які відповідали за державне оборонне замовлення, ви зрозумієте, вони не будували захист, вони створювали ілюзію. Ілюзію, за яку ми заплатили кров'ю в Маріуполі та Бахмуті. Я довго збирав ці факти докупи, щоб сьогодні ви побачили всю картину цілком. Ми розберемо 3 ключові етапи. Перший – кадрова пастка. Як люди Портнова та старі консерви Януковича раптом стали радниками нової влади. Другий – економіка деградації. Хто заробляв на ремонті радянського металобрухту, поки сучасні розробки припадали пилом у столах. І третій – трагедія складів. Я доведу, що вибухи в Ічні та Калинівці – це не просто недбалість. Це був фінальний акт роззброєння перед Великою війною. Ви готові заглянути за ширму гетьмана? Тоді починаємо. Розділ 1. Тіні минулого в новому кабінеті. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Отже, червень 2014 року. Україна обирає нового президента в один тур. Очікування суспільства, тотальна ілюстрація, зачистка силового блоку від російського впливу і нові командири, які пройшли через бої за слов'янськ. Але що відбувається насправді? Замість бойових офіцерів на найвищі щаблі піднімаються люди, чия кар'єра розквітала в часи Саламатіна та Лебедєва. Тих самих міністрів оборони, які за завданням Москви системно нищили ЗСУ. Візьмемо Віктора Муженка. Людина, яка стала начальником Генштабу саме в розпал найкривавіших подій. Чи знали ви, що у 2012 році Муженко був обраний до Житомирської облради від партії регіонів? Так, це той самий гетьманський воєначальник. Чи міг він, будучи частиною системи Януковича, раптом стати її руйнівником? Або Валерій Гелетей, міністр оборони, який обіцяв парад перемоги в українському Севастополі. Офіційний охоронець, завданням якого було не воювати, а охороняти спокій перших осіб. Саме під їхнім керівництвом
ми отримали Іловайськ. Давайте на мить повернемося в той серпень. Поки країна здригалася від новин про оточення, Гелетей та Муженко проводили парад у Києві. Я підняв свідчення офіцерів сектору Б. Вони кричали про колони техніки з триколорами ще за 3 дні до розстрілу Зеленого коридору. Але відповідь згори була одна. Не панікуйте, це просто дезінформація. Чому? Бо система консервації працювала на заспокоєння першої особи, а не на реальний захист. Муженко і Гелетей боялися зіпсувати картинку швидкої перемоги, яку вони продавали Порошенку. Це і є головна хвороба кадрової політики тих років. Лояльність вища за професіоналізм. Коли ви ставите паркетного генерала керувати війною, ви отримуєте не перемогу, а трагедію, яку потім роками намагатимуться засекретити. До речі, зверніть увагу, результати розслідування по Іловайську досі перебувають під грифом «таємно» в багатьох своїх, власне, аспектах. Хто саме натиснув на гальма правосуддя? Знову ті самі обличчя. Якщо Муженко і Гелетей були фасадом, то хто був тоді архітектором? Тут ми зустрічаємо Андрія Портнова. Багато хто запитає, зачекайте, Портнов вже втік у 2014 році. Так, фізично він був за кордоном, але його, так би мовити, щупальця залишилися буквально в кожному суді. У 2014 та 2015 роках кримінальні справи проти тих, хто роззброював Україну, почали просто розвалюватися одна за одною. Чому правоохоронна система Порошенка виявилася такою беззубою до оточення Януковича? Відповідь криється в системі договорняків. Потрібні люди залишалися на посадах суддів та прокурорів саме за квотами, які погоджувалися з людьми Портнова. Через ці суди блокувалася спроба повернути вкрадене майно Міноборони. Через них повертали на свої посади одіозних генералів. Пам'ятаєте справу про розкрадання пального чи браковані бронежилети «Корсар»? Чому вони розсипалися? Бо Портнов через свої зв'язки в Раді правосуддя допомагав зберігати посади, так би мовити, потрібним суддям в обмін на правильні рішення в інтересах оточення президента. Це був симбіоз. Стара гвардія забезпечувала новій владі юридичний спокій, а нова влада заплющувала очі на те, що ці люди продовжують працювати на інтереси Москви. Ви думаєте, це перебільшення? Тоді чому жоден топ-чиновник часів Януковича, який безпосередньо ставив підписи під наказами про скорочення армії, так і не отримав реального терміну за 5 років каденції Порошенка? Вони всі або виїхали з комфортом, або спокійно доживали свого віку в елітних селищах під Києвом, консультуючи нових господарів життя. Друзі, розкопувати такі архіви та називати конкретні прізвища тих, хто досі має вплив, справа ресурсно витратна. YouTube часто обмежує такого роду відео, тому ваша підтримка – це гарантія того, що контури історії виходитимуть далі. Ви можете підтримати канал через Монобанк чи Приват. Всі актуальні реквізити у вас є тут зараз на екрані, також будуть в описі даного відео і в закріпленому коментарі, або ви можете стати нашим спонсором прямо тут на YouTube. Дякую кожному, хто вже з нами, дякую кожному, хто нас підтримує. Давайте згадаємо справу Дмитра Марчука. Чому я згадую її саме тут? Бо це ідеальний приклад того, як система поїдала тих, хто намагався бути чесним. Марченко, бойовий офіцер, опинився за ґратами за звинуваченням у закупівлі неякісних бронежилетів. Але якщо копнути глибше, ми побачимо, що технічні умови для цих закупівель писалися людьми, близькими до керівництва Міноборони ще з радянських часів. Це була пастка. Система навмисно створювала умови, за яких будь-який патріотичний офіцер ставав заручником паперової тяганини. Або ти граєш за правилами корупційного
між собойчика, або ти йдеш у СІЗО. Ця справа стала сигналом для всього офіцерського корпусу: не лізьте в схеми, бо просто вас розтопчемо. Поки президент на камери вручав нагороди, його кадрова вертикаль зачищала тил від тих, хто реально хотів реформ. У цей самий час люди, які десятиліттями сиділи на потоках в Укроборонпромі, відчували себе впевнено, бо вони стали фінансовим фундаментом для політичної системи. Консервація перетворилася на корпорацію, де буквально кожен генерал мав свій відсоток від відкату, а натомість гарантував повну тишу в армії. Саме в цей період ми побачили появу таких персонажів, допустимо, як Олег Гладковський. Людина з найближчого бізнес-оточення Порошенка, яка очолила міжвідомчу комісію з питань ВПК. Це було призначення, яке остаточно закріпило принцип «армія – це ринок для своїх». Жодні заперечення фахівців про невідповідність техніки не приймалися, якщо на поставці стояв підпис потрібної людини. Ще один аспект, про який часто забувають, це роль так званого тіньового кадрового резерву. Протягом 2015-2017 років ми спостерігали дивну тенденцію. Бойові командири, які мали б очолити бригади та оперативні командування, масово зрізалися на етапі атестації або отримували призначення на якісь звичайні другорядні посади в навчальних центрах. Чому? Тому що на ключових посадах у департаментах кадрової політики залишалися люди, які працювали там ще за часів Кучми. Ці аксакали бюрократії чітко знали, як відфільтрувати пасіонарів. Вони впроваджували таку кількість паперової роботи, що бойовий офіцер просто не мав часу на бойову підготовку. Він писав постійні звіти про витрати мила та дров. Це і була справжня консервація на середній ланці. Вона створювала вакуум професіоналізму, який миттєво заповнювався зручними виконавцями. Саме через цей кадровий фільтр проходили рішення про зупинку розробки сучасних засобів РЕП та зв'язку. Бо, так би мовити, старі генерали вважали, що радіостанції зразка 80-х років ще цілком придатні, особливо якщо їх ремонтує фірма, зареєстрована на дружину заступника начальника тилу. Ця кругова порука створювала ілюзію стабільності, за якою ховався повний розпад управління. Ви бачили красиві ролики про нову їжу та форму, але за кадром залишалися офіцери, які звільнялися з армії тисячами, не бажаючи брати участь у цьому театрі абсурду. Це була буквально системна ерозія духу, яка виявилася страшнішою за фізичну нестачу техніки. Чому Петро Порошенко пішов на це? Невже він не розумів небезпеки? Тут ми підходимо до головної тези розділу. П'ятому президенту були потрібні не реформатори, а люди, якими легко керувати, так би мовити, свої. Бізнес-підхід переміг державний. Коли ви ставите на посаду людину з брудним минулим, ви отримуєте повний контроль над цією людиною. Вона ніколи не скаже вам ні. Вона не буде сперечатися, коли ви накажете зупинити розробку ракети Грім-2, бо це просто зараз не на часі. Або дорожче, ніж відремонтувати старі БТР на моєму заводі. Ми проаналізували список з 50 ключових посадовців оборонного сектору тих років. Понад 70% з них – це кадри, які робили свою кар'єру за часів Януковича. Це не була системна помилка. Це був свідомий вибір на користь керованості. За часів Порошенка була вибудована вертикаль, де будь-яка ініціатива каралася. Ми знаємо десятки випадків, коли успішних командирів батальйонів звільняли за надуманими приводами. Навіщо це робилося? Щоб армія залишалася структурою для бізнес-проєктів. Коли панує атмосфера «я начальник, ти дурень», ніхто не запитає, чому наші солдати досі їздять на волонтерських машинах, поки заводи звітують про мільярдні прибутки. Консервація духу армії стала злочином, бо вона вимивала пасіонарію,
замінюючи їх на слухняних виконавців. Ззовні нова форма, а всередині старий механізм, який просто чекав сигналу з Кремля. І наступним кроком став не просто саботаж, а пряме мародерство, про яке ми поговоримо зараз. Розділ 2. Економіка деградації або хто заробив на нашій беззахисності. Ми з вами переходимо до найбільш цинічної частини плану консервації. Якщо в першому розділі ми розбирали, як саме розставлялися кадри, то зараз ми поговоримо про те, заради чого це взагалі робилося. Поговоримо з вами про гроші. Величезні ресурси, які вимивалися з оборонного бюджету в той самий час, коли країна віддавала останнє на фронт, а волонтери збирали на тепловізори буквально по гривні. Символом цієї епохи стало прізвище Гладковський. Олег Гладковський, давній бізнес-партнер Петра Порошенка ще з 90-х років, очолив надвпливову міжвідомчу комісію з питань ВПК та став заступником секретаря РНБО. Його син Ігор Гладковський разом із своїми друзями Жуковим та Рогозою створили те, що згодом назвуть схемою Свинарчуків. У чому була її суть? Вони фактично монополізували постачання вживаних запчастин до військової техніки з Російської Федерації. Так, ви не помилилися і вам не причулося. Під час запеклих боїв на Донбасі оточення президента купувало деталі в агресора. Але це буквально лише частина правди. Ці деталі завозилися контрабандою, а потім продавалися українським оборонним заводам через фіктивні фірми-прокладки з націнкою у 300, 500, а іноді й 800%. Найбільш відомий кейс – це закупівля висотомірів для літаків АН-26. Ці прилади купувалися в Москві за кілька тисяч доларів, а українському бюджету вони обходилися вже у сотні тисяч доларів. Брудні, старі деталі зі складів російського Міноборони ставали золотими для наших платників податків. Це не був вимушений імпорт, як нам намагалися це подати пізніше через своїх спікерів. Це був свідомий бізнес на крові та дефіциті. Система була побудована так, що державні заводи Укроборонпрому просто не могли купувати напряму. Їм буквально штучно нав'язували ці прокладки. Керівники заводів, призначені за квотою Гладковського, слухняно підписували акти прийомки на мотлох, який часто навіть не працював або виходив з ладу буквально після першого вильоту. Це і є консервація в дії, коли замість реального розвитку свого виробництва ви підсаджуєте власну армію на голку контрабанди від ворога, паралельно набиваючи кишені через офшорні рахунки. Але Гладковських – це лише вершина айсбергу. Справжня трагедія відбувалася в самому державному оборонному замовленні. Уявіть собі, ДОЗ за часів Порошенка був майже повністю засекречений. Під грифом таємно ховалися не стратегічні розробки майбутнього, а банальне мародерство. Громадськість та навіть профільні експерти не мали доступу до цифр, на що саме йдуть мільярди. Замість того, щоб вкладати кошти в ракетні програми, про які так гучно звітували на кожному параді, левова частка бюджету спрямовувалася на ремонт старої радянської техніки. Чому? Бо на фронті легше красти. Ви розбираєте танк Т-64 зразка 70-го року, міняєте пару гумових прокладок, фарбуєте його свіжою фарбою і звітуєте про відновлену бойову одиницю. Вартість такого косметичного ремонту часто дорівнювала ціні сучасної техніки. Окреме місце в цій схемі посідав завод «Кузня» на Рибальському, який тоді належав безпосередньо Петру Порошенку. Це підприємство отримувало величезні державні замовлення на будівництво катерів для ВМС. Але чи були ці катери тим, що насправді потребував флот у війні проти Чорноморського флоту РФ? Експерти в один голос казали, це річкові бронекатери, які не пристосовані для відкритого моря і не можуть протистояти серйозним ракетним загрозам. Проте замовлення йшли саме туди,
гроші платників податків, тобто нас з вами, перекочували з бюджету на рахунки президентського заводу. У цей самий час КБ «Луч» та інші підприємства, які розробляли реальну зброю стримування, ракетні комплекси «Вільха» та «Нептун», отримували фінансування буквально за залишковим принципом. Ви знали, що у 2016 та 2017 роках розробка «Нептуна», який згодом відправить на дно крейсер «Москва», ледь не була зупинена через хронічне недофінансування. Влада казала, немає грошей, тримайтеся. Але в той самий момент мільярди виводилися через закупівлю застарілих бронеавтомобілів, які вироблялися на заводах, що мали пряме відношення до бізнес-імперії тодішнього гаранта. Це була свідома стратегія стримування власного ВПК на користь бізнес-інтересів однієї єдиної родини. Не можна оминути і паливне питання, бо армія – це гігантський споживач солярки та бензину. Саме в ці роки на ринку з'явилася маловідома раніше фірма Trade Commodity, яка буквально за лічені місяці стала головним постачальником палива для Міністерства оборони. Хто за нею стояв? Розслідування показували прямі зв'язки з найближчим оточенням президента, зокрема з людьми, які впливали на роботу фракції БПП у парламенті. Механіка схеми була простою до болю, але неймовірно ефективною. Фірма виходила на тендер і вигравала його, пропонуючи найнижчу ціну на ринку. Але щойно контракт підписували, ціна на пальне раптово починала зростати. Міноборони, очолюване лояльними кадрами, миттєво підписувало десятки додаткових угод, посилаючись на зміну кон'юнктури. У результаті армія купувала пальне значно дорожче за роздрібні ціни на звичайних цивільних заправках. Лише на одній такій угоді держава втратила сотні мільйонів гривень, які могли б піти на розробку дронів чи нового озброєння. Коли НАБУ почало розслідувати цю справу, у гру вступила та сама судова вертикаль, про яку ми з вами говорили раніше. Справи гальмувалися роками, свідки раптово втрачали пам'ять, а високопосадовці, які ставили свої підписи під злочинними угодами, залишалися у своїх кріслах. Це був замкнений цикл кругової поруки. Паливні гроші, вимиті з бюджету війни, йшли на фінансування політичних проєктів, на оплату армії ботів у соцмережах, які розповідали нам про буквально найкращого головнокомандувача всіх часів, всіх народів сучасної України. Та на підтримку телеканалів, що цілодобово відбілювали владу. Це був бізнес на ілюзіях. Ви крадете в армії, щоб купити лояльність медіа, які переконають солдатів, що вони стають сильнішими, поки вони заправляють техніку паливом за завищеною ціною. Підсумовуючи цей економічний блок, ми маємо усвідомити головне. Економіка деградації не була просто банальною корупцією. Це був фундамент для тієї трагедії, яку ми відчули у 2022 році. Коли ви замість 100 нових танків закуповуєте 10 відремонтованих за ціною нових, ви створюєте величезну дірку в обороні країни. Коли ви роками саботуєте власні ракетні програми на догоду сумнівній контрабанді запчастин з Росії, ви свідомо позбавляєте Україну стратегічної довгої руки. Петро Порошенко часто повторює, що він створив армію з нуля. Але цифри та реальні факти говорять про зворотне. Він створив блискучу вітрину для парадів. За цією вітриною ховалися старі радянські запаси, які видавалися за новітні досягнення, і мільярдні статки його найближчого оточення. План консервації в економічному вимірі спрацював ідеально для агресора. Росія чітко бачила, що Україна не нарощує реальні технологічні м'язи, а лише займається косметичним ремонтом минулого. Це давало Кремлю ту саму впевненість, що у великій війні ми протримаємося не більше тижня, бо наш власний ВПК був перетворений на приватну годівницю. Про те, щоб ця картина залишалася прихованою, системі потрібно було остаточно знищити докази своєї діяльності.
А буквально найкращий спосіб приховати величезну нестачу боєприпасів, які були розкрадені або продані на чорному ринку, це пожежа. Велика пожежа, яка спише все на диверсію. У наступному розділі ми з вами власноруч розберемо найстрашнішу сторінку цих років, серію вибухів на найбільших складах боєприпасів країни. Розділ 3. Трагедія складів, недбалість чи фінальний акт роззброєння перед Великою війною. Ми з вами дійшли до межі, за якою закінчується просто корупція і починається відкрите нищення національної безпеки. Якщо кадри та гроші – це були приховані інструменти плану консервація, то вогонь на наших складах боєприпасів став його найгучнішим і найстрашнішим проявом. Уявіть собі ситуацію. Країна перебуває у стані війни. Кожен снаряд на вагу золота. А ми починаємо втрачати їх не в запеклих боях на фронті, а в глибокому тилу. Тисячами тонн буквально за одну ніч. Перший серйозний тривожний дзвіночок пролунав ще у жовтні 2015 року у Сватовому. Тоді вибухнуло близько 3,5 тисяч тонн боєприпасів. Офіційна версія влади тоді була сухою. Недбалість окремих посадовців. Але це був буквально лише початок ланцюгової реакції. Справжній шок стався у березні 2017 року в Балаклії. Це був найбільший склад в Україні, а можливо і у всій Східній Європі. Там зберігалися надзвичайно дефіцитні ракети до систем протиповітряної оборони БУК та КУБ, снаряди для градів, ураганів та важкої артилерії. Понад 90 тисяч тонн боєприпасів. 90 тисяч тонн. Злетіли в повітря, освітлюючи нічне небо загравою, яку було видно на десятки кілометрів. Я хочу, щоб ви глибоко, буквально усвідомили ці цифри. Лише за кілька днів у Балаклії ми втратили більше боєприпасів, ніж вся українська армія використала за всі 3 попередні роки війни на Донбасі. Це був нищівний, фактично кастраційний удар по нашому артилерійському потенціалу. Офіційний Київ, не чекаючи результатів навіть буквально первинної експертизи, одразу заявив – це російський безпілотник. Звичайно, що зручна версія. Чи не так, все списати одразу на ворога. Вона миттєво знімає відповідальність з усіх, буквально від начальника складу до верховного головнокомандувача. Але чому тоді експерти вибухотехніки, чиї звіти влада потім роками намагалася приховати або засекретити, прямо вказували на ознаки закладки вибухівки всередині закритих бетонованих сховищ? Чому система пожежогасіння, на модернізацію якої за документами виділялися мільйони гривень, у критичний момент просто не спрацювала, залишивши склади беззахисними перед вогнем? Балаклія була не просто вдалою диверсією ворога. Це був тест системи на те, як швидко і безкарно можна списати величезні об'єми державного майна, буквально без жодних реальних наслідків для вищого керівництва. Поки Петро Порошенко робив чергове патріотичне селфі у військовій формі на фронті, його генерали, призначені виключно за принципом особистої лояльності та кумівства, спокійно спостерігали за тим, як догорає стратегічний оборонний потенціал нації. Жоден високопосадовець Генерального штабу після Балаклійської катастрофи не втратив своєї посади і не опинився під слідством. Навпаки, дехто з них навіть отримав нові зірки на погони та державні нагороди за вміле керівництво під час ліквідації наслідків. Це і є консервація в її кривавому вимірі. Кругова порука, де вогонь списує все. І злочинну недбалість, і систематичні крадіжки, і цілком можливу пряму державну зраду. Не минуло буквально й півроку після трагедії в Балаклії, як у вересні 2017 року спалахнула Калинівка під Вінницею. Знову тисячі тонн дефіцитного заліза, знову масова евакуація цивільного населення, знову паніка. Але найважливіше, там вибухали саме ті снаряди калібру 152 мм, які є основою нашої артилерійської потужності.
Це саме ті боєприпаси, які зараз під час повномасштабного вторгнення ми змушені збирати по всьому світу за шалені гроші або випрошувати у партнерів. Тоді вони горіли просто неба через відсутність елементарного догляду. І знову ми побачили ту саму маніпулятивну картину. Офіційні речники з екранів телевізорів розповідають про підступний російський слід, а волонтери та чесні молодші офіцери потайки передають журналістам документи про те, що територія складу роками була захаращена сухостоєм. Охорона існувала лише як запис у журналі нарядів, а сучасні камери відеоспостереження, на які списували мільйони бюджетних коштів, не працювали місяцями через технічні якісь випадкові несправності, а можливо й не випадкові. У Калинівці зберігалися запаси, які мали забезпечити нашу армію на роки активної оборони у випадку Великої війни. Нагадаю, що війна АТО тривало вже протягом 3 років часу. Тобто ми не теоретично могли зазнати нападу від Московії, ми вже були під агресією нашого запеклого ворога. План консервації на цьому етапі перейшов у стадію фізичної ліквідації ресурсів, щоб у потрібний момент Україна опинилася з порожніми руками. А потім був жовтень 2018 року. Ічня, Чернігівська область. Ситуація повторилася буквально до найдрібніших, майже дзеркальних деталей. Вибухи почалися в 4 різних місцях складу, практично одночасно. Будь-який курсант військового училища скаже вам, це класична ознака скоординованої наземної операції. Але чиєю це було операцією? Якщо ми припустимо, що це були росіяни, то виникає логічне і дуже болюче запитання. Де була наша хвалена ППО? Де була елітна контррозвідка СБУ, яку на той час очолювали виключно довірені особи президента? Куди поділися ті мільярди гривень, які щодня у телевізорі вкладалися в розбудову армії? Де це все було? В Ічні ми втратили стратегічний запас снарядів, який готувався саме для захисту північного напрямку. Того самого напрямку, з якого російські орди підуть на Київ у лютому 2022 року. Ви розумієте цей жахливий, майже містичний зв'язок? За 3 роки до повномасштабного вторгнення Україну методично і послідовно залишали без артилерійських снарядів. І робилося це під гучний акомпанемент патріотичних пісень, парадів та гасел «Армія, мова, віра». Кожен такий вибух – це не просто яскраве вогняне шоу для новин. Це сотні й тисячі вбитих українських солдатів у майбутньому, яким просто не буде чим стріляти у відповідь на ворожу навалу. Це і є фінальна мета плану – підготувати країну до неминучої поразки, зробивши її беззбройною в самий критичний момент історії. Тепер давайте разом поставимо те саме незручне запитання, яким влада Порошенка панічно боялася почути всі ці роки. А чи все те, що так красиво вибухало на камерах журналістів, дійсно було в наявності на складах у момент загоряння? Існує серйозна, обґрунтована версія, підкріплена свідченнями працівників складів та незалежними розслідувачами. Пожежі провокувалися спеціально, щоб приховати масштабні системні розкрадання боєприпасів, які тривали роками. Боєприпаси – це надзвичайно ходовий і дорогий товар на чорному ринку світових збройних конфліктів. Ми всі знаємо про численні факти продажу української зброї в країни Африки, Азії та Близького Сходу в попередні десятиліття. До речі, якщо ви ще не бачили цих відео на моєму каналі, обов'язково рекомендую додивитися це відео до кінця і після нього переглянути відео, як розкрадалася наша армія, як це було в часи Кучми, Ющенка, Януковича, ну і загалом за весь період до 2014 року. Але чи припинилося це мародерство після 2014 року? Багато фактів вказують на те, що воно не зникло, а просто перейшло під жорсткий контроль нових політичних еліт.
Коли на складі за документами має бути 100 тисяч дефіцитних снарядів, а насправді в наявності залишилося лише 10 тисяч, бо інші вже давно продані через тіньові схеми та офшори, звичайно, що найкращим і єдиним виходом для корумпованого генералітету є влаштувати диверсію. Вогонь спише все. Жодна ревізія чи комісія не зможе порахувати попіл у вириві після вибуху. Дивно, але майже всі ці масштабні вибухи ставалися саме тоді, коли на конкретних складах мали розпочатися планові масштабні інвентаризації або коли активізувалися правоохоронні органи з буквально перевірками діяльності тилових служб. План консервації в цьому випадку спрацював як ідеальний механізм автоматичного самознищення доказів злочину. Корупціонери в погонах і дорогих піджаках не просто заробляли криваві гроші. Вони фізично нищили саму можливість довести свій злочин перед судом та слідством. Ну і, власне кажучи, перед самою історією. А ціною цього замітання слідів стала наша з вами обороноздатність у найстрашнішій війні століття. Кожен снаряд, який був спочатку вкрадений і проданий, а потім фіктивно списаний через вибух, це був підлий постріл у спину українському солдату, який згодом опиниться в окопі під Бахмутом чи Авдіївкою без артилерійської підтримки. Це мародерство космічного масштабу, яке відбувалося під особистим високим патронатом тих, хто щодня називав себе найбільшими патріотами України в вишиванках. Ви цілком логічно запитаєте, невже ніхто в керівництві держави не бачив, що стратегічні склади перебувають під загрозою? Звичайно, що бачив. Більше того, після Балаклії з державного бюджету під тиском громадськості почали виділятися колосальні суми, сотні мільйонів гривень на будівництво сучасних бетонних захисних обвалувань та повністю закритих підземних сховищ. Де ці гроші тепер? Вони просто розчинилися в кишенях приватних підрядників, які мали прямі родинні чи бізнес-зв'язки з Міністерства оборони та Генерального штабу. Поки в телевізійних ефірах нам красиво розповідали про будівництво сучасних натовських складів за буквально найвищими стандартами безпеки, дефіцитні боєприпаси продовжували роками лежати просто неба на дерев'яних піддонах, прикриті лише старим гнилим брезентом. Це був не випадковий прорахунок, а свідомий, продуманий саботаж. Коли ви точно знаєте, що склад має вибухнути в будь-яку потрібну мить для приховування чергової нестачі, ви не будете будувати дорогі бетонні бункери, які можуть витримати навіть ядерний удар. Ви просто імітуєте будівництво, чекаючи на слушний момент для чергової, так би мовити, пожежі. Керівництво Генерального штабу, зокрема той самий генерал Муженко, про якого ми детально говорили на початку нашого розслідування, щомісяця отримувало десятки письмових доповідей від офіцерів нижчої ланки про критичний катастрофічний стан безпеки складів. Що було зроблено реально? Проводилися чергові нескінченні наради, писалися чергові перспективні плани заходів, як ми будемо діяти, як ми будемо імітувати оцю бурхливу діяльність. А реальна охорона складів залишалася на рівні пенсіонерів із бердянками та дірявих парканів, через які міг пройти буквально будь-хто, хто би захотів. План консервації в дії – це професійна імітація бурхливої діяльності при повному і свідомому саботажі кінцевого результату. Вони навмисно тримали систему в такому розхитаному стані, щоб ворожий агент або власний корумпований чиновник міг натиснути на детонатор у будь-який зручний політичний момент. Це не була недбалість. Недбалість може статися раз. 2 рази – це вже тривожна система. Але 5 масштабних вибухів поспіль – це вже відкрита державна зрада в інтересах агресора, яка не має терміну давності. Отже, давайте підіб'ємо з вами підсумки, з чим саме Україна підійшла до фатальної дати 24 лютого 2022 року. Завдяки цій жахливій 5-річці вибухів за період каденції Петра Порошенка
ми втратили понад 210 тисяч тонн боєприпасів різних калібрів. 210 тисяч тонн. Щоб ви краще розуміли, цей масштаб – це приблизно 3 роки надзвичайно інтенсивних бойових дій по всій лінії фронту. Але наймасштабніше те, що ми втратили саме те, що неможливо було купити швидко за будь-які гроші. Старі радянські калібри, запаси яких у світі стрімко вичерпувалися. Коли почалося повномасштабне вторгнення, наші героїчні артилеристи вже буквально в перші тижні відчули той самий страшний паралізуючий снарядний голод. І це не була фатальна випадковість чи якась там зла доля. Це був заздалегідь прорахований результат багаторічної системної роботи. План консервації блискуче виконав своє головне завдання. Він позбавив Україну її артилерійського кулака. Задовго до того, як перший російський танк перетнув наш державний кордон. Петро Порошенко і його найближча команда залишили країну з дуже красивими лозунгами на білбордах і абсолютно порожніми ящиками на стратегічних складах. Це і є справжнє, неприкрашене обличчя тієї епохи. Але вибухи на складах були лише завершальним, фінальним акордом всієї цієї трагедії. У фіналі нашого розслідування ми нарешті зберемо всі розрізнені факти докупи і покажемо вам, хто буквально насправді керував цим великим оркестром руйнування і які наслідки це матиме для нашого з вами майбутнього. Розділ 4. Хто винен і що з цим робити тепер? Виносимо остаточний діагноз епосі великої консервації. Ми з вами пройшли довгий і складний шлях через кадрові лабіринти Генерального штабу, корупційні схеми в глибинах Укроборонпрому та попіл наших стратегічних складів. Тепер настав час дати остаточну, чесну відповідь на головне запитання, чи було все це нескінченним ланцюгом трагічних помилок, чи ми стали свідками реалізації чіткого, холодного і продуманого плану із внутрішнього роззброєння України перед великою загрозою. План консервації, про який ми говорили від самого початку, не був винаходом якогось одного дрібного чиновника чи генерала. Це була цілісна державна система, де кожна деталь, кожен підпис і кожен наказ працювали на один загальний результат – збереження старого проросійського або просто гнилого механізму управління під новою яскравою патріотичною обгорткою. І на самій вершині цієї піраміди стояв не хто інший, як Петро Порошенко. Ви можете цілком логічно запитати, невже президент країни міг свідомо працювати проти власної армії під час війни? Відповідь криється в його глибинній природі як політика-бізнесмена. Для Порошенка армія, на жаль, стала не інструментом швидкої перемоги, а насамперед інструментом політичного виживання та особистого збагачення його найближчого оточення. Він майстерно створив систему, де особиста лояльність була єдиною твердою валютою. Йому не потрібні були справжні бойові генерали з власною думкою і честю, такі як ті офіцери, що виводили підрозділи з оточень у 2014 році з боєм і правдою в очах. Йому потрібні були зручні виконавці, які будуть мовчати про схеми трейд коммодіті. Хто без запитань підпише закупівлю бракованих бронежилетів і хто свідомо закриє очі на те, як життєво необхідні запчастини з Російської Федерації продаються через фірми-прокладки його бізнес-партнерів. Це був свідомий системний кадровий відсів патріотів. Порошенко оточив себе комфортними людьми, які мали за собою шлейф брудного минулого, бо саме такими людьми найлегше керувати за допомогою компромату. Вони були міцно посаджені на гачок у СБУ та прокуратурі, а отже демонстрували абсолютно псячу відданість своєму господарю. Це і є справжнє неприховане обличчя консервації. Старі кадри епохи Януковича, які вчасно вдягли вишиванки, але продовжували виконувати замовлення на деградацію наших Збройних сил зсередини. Але найстрашніше в цій всій історії те, що цей внутрішній саботаж ідеально, буквально майже ювелірно синхронізувався з інтересами Кремля.
Поки ми на камери робили вигляд, що реформуємо армію за високими стандартами НАТО, ми фактично і фізично втрачали снаряди, ракети та найголовніше безцінний час. 5 років каденції Порошенка під знаком консервації – це 5 років втрачених можливостей, коли Україна могла б стати неприступною технологічною фортецею, але натомість перетворилася просто на декорацію для передвиборчих роликів про армію, мову та віру. Давайте подивимося правді прямо в очі, без будь-яких ілюзій. За каденції 5-го президента ми мали унікальний історичний шанс запустити масове виробництво власної високоточної зброї стримування. У нас були кадри, були збережені технології і, головне, була величезна фінансова та моральна підтримка як Заходу, так і власного народу. Але замість масового серійного випуску ракет Вільха чи комплексів Нептун ми роками бачили лише поодинокі екземпляри для виставок та красивих звітів. Чому так взагалі сталося? Тому що реальне фінансування цих проєктів особисто і системно блокувалося на рівні РНБО та Міністерства оборони через людей, які були наближені до Олега Гладковського. Це був справжній економічний саботаж національного масштабу. Гроші платників податків цинічно перенаправлялися на заводи, що належали безпосередньо президенту та його бізнес-оточенню. Мільярди йшли на ремонт старого радянського мотлоху, який не мав жодного вирішального значення для сучасної технологічної війни. Це була стратегія свідомої заморозки реального оборонного потенціалу України. Вони панічно не хотіли давати армії зброю, яка могла б кардинально змінити правила гри на полі бою, бо це могло б серйозно розсердити Москву, з якою за лаштунками продовжувалися дуже вигідні тіньові бізнес-домовленості. Згадайте лише ганебну історію з постачанням вугілля з окупованих територій ОРДЛО або багаторічну роботу кондитерського заводу в Липецьку. Ці економічні нитки були тими невидимими кайданами, які не давали Порошенку стати справжнім незалежним головнокомандувачем. У цей самий час судова система, ретельно вибудована Портновим, гарантувала, що жоден мародер у погонах чи дорогому костюмі ніколи не сяде за ґрати, що власне відбулося. Ми роками спостерігали цей цинічний правоохоронний пінг-понг. НАБУ з помпою відкриває справу, прокуратура її професійно затягує, а реформований суд тихо закриває за відсутністю складу злочину. Це була ідеально збалансована екосистема зради. Коли ми сьогодні вживаємо термін «план консервації», ми маємо на увазі саме цей зловісний симбіоз корупції, кумівства та політичної короткозорості. Вони щиро вірили, що зможуть вічно торгувати з ворогом і одночасно успішно грати роль головних патріотів країни. Але Велика війна не пробачає таких подвійних ігор. Ціна їхнього багаторічного бізнес-комфорту – це тисячі життів українських героїв, які опинилися практично без зброї та боєприпасів у кривавому лютому 2022 року. Вибухи на стратегічних складах стали фінальною жирною крапкою в цьому ганебному процесі. Коли все було остаточно вже розкрадено, а реальні реформи лише імітовані для західних партнерів, вогонь став найкращим і буквально найнадійнішим способом сховати всі ці кінці у воду. Жодна комісія, жоден міжнародний звіт сьогодні вже не скаже нам повної правди про те, скільки саме боєприпасів насправді було в Балаклії, Калинівці чи Ічні на момент початку вибухів. Це була тотальна зачистка території перед фінальним актом російської агресії. І ті, хто роками допускав ці вибухи, хто свідомо не будував бетонні укриття, хто не заарештовував винних генералів, вони є не просто недбалими чиновниками, вони є прямими співучасниками цієї національної, на жаль, трагедії. Сьогодні Петро Порошенко знову активно намагається приміряти на себе роль батька нації, головного волонтера та єдиного рятівника української армії. Але сухі цифри, задокументовані факти та свідчення очевидців, які ми навели в цьому масштабному розслідуванні, буквально безапеляційно говорять про зовсім інше.
епоха 2014-2019 років була для наших Збройних сил не часом справжнього відродження, а часом великої злочинної консервації гнилі та старих схем. Ми вижили в ті страшні роки не завдяки його вибудованій системі, а всупереч їй. Україна вистояла завдяки мільйонам волонтерів, бойовим офіцерам середньої ланки, які ігнорували безглузді накази зверху, та простим солдатам, які тримали фронт своїми тілами, поки в глибокому тилу їх безсоромно обкрадали люди в затишних президентських кабінетах. Головний і найбільш болючий урок, який ми всі маємо винести з епохи консервації, полягає в тому, що гучний демонстративний патріотизм ніколи не може бути виправданням чи ширмою для системного мародерства. Коли політик з кожної праски кричить про любов до армії, але водночас призначає на ключові оборонні посади своїх друзів, бізнесменів без жодного досвіду, він є ворогом держави. Коли він пафосно говорить про державну мову, але особисто покриває тіньові схеми закупівлі запчастин України-агресора, він є зрадником. Ми просто не маємо ніякого абсолютно морального права забувати про порожні склади боєприпасів та розкрадений Укроборонпром, бо та частина історії, яку нація забуває, має страшну властивість повторюватися знову в ще більш кривавій формі. Сьогодні кожна українська родина платить неймовірну, просто непомірну ціну за те, що протягом 5 років ми дозволяли цій системі консервувати нашу слабкість та нашу вразливість. Кожен артилерійський снаряд, який нам сьогодні доводиться буквально з величезними зусиллями купувати за кордоном, це німий пам'ятник злочинній бездіяльності та корупції часів Порошенка. Кожна ракетна розробка, яку ми зараз вимушені запускати в серію, буквально з коліс під обстрілами, це гірке нагадування про те, що вона мала бути на нашому озброєнні ще в далекому 2017 році. Ми винесли цей діагноз не для того, щоб просто звинуватити минуле, а для того, щоб ми, як суспільство, більше ніколи не дозволили загорнути зраду національних наших з вами інтересів у красиву патріотичну обгортку передвиборчих гасел. Правда майже завжди буває гіркою і неприємною, але вона єдині надійні ліки від маніпуляцій та політичного обману. Наш проєкт «Контури історії» продовжуватиме розкопувати ці замовчувані пласти нашого минулого, бо поки ми не очистимо нашу колективну пам'ять від штучних міфів, ми не зможемо побудувати те майбутнє, на яке дійсно заслуговуємо ми і наші з вами діти. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Та обов'язково пишіть у коментарях. Я більше чим переконаний, буде тонна хейту, буде тонна осудження, від когось, можливо, буде підтримка, неважливо. Пишіть у коментарях свої думки, чи вірите ви особисто, що винні в системному озброєнні України колись нарешті опиняться на лаві підсудних. Ваша активна позиція та думка надзвичайно важливі, бо саме з усвідомлення правди кожен із нас починає буквально своє справжнє очищення та одужання всієї країни. Дякую, що були з нами до самого кінця цього, можна сказати, непростого розслідування, але, як на мене, дуже і дуже потрібного, необхідного та важливого для України. Долучайтеся до спонсорства «Контурів історії» через YouTube. Це можна зробити всього лише від 30 гривень на місяць. Я рекомендую починати хоча б зі 120 гривень на місяць. Доступ до закритого клубу спонсорів, ексклюзивних матеріалів, відео персонально для спонсорів. Також у вас тут на екрані є реквізити на Монобанку та на Приват, за якими можна зробити одноразові донати для підтримки мене як автора. Мене звати Назар, я є автором цього каналу. Також розвитку випуску нових відео. На все це потрібні колосальні кошти, ресурси і велика вдячність тим людям, які вже допомагають, підтримують канал, і які, я впевнений, що долучаться до фінансової підтримки завдяки цьому відео і завдяки почутій цій інформації. Тому всім величезна вдячність, бережіть себе, підтримуйте ЗСУ, якщо ви ще сьогодні не донатили на наших
героїчних хлопців, на наших солдат. Зробіть це буквально просто також зараз. Це є найголовніше, це є буквально цей ключовий крок, який варто робити щодня, підтримувати нашу обороноздатність, підтримувати наших воїнів, наших солдат, бо тільки наші ЗСУ здатні побороти цю всю сволоч і наволоч, яка десятиліттями сидить в Україні, яка працює на догодження Кремлю і їхньому карлику. Бережіть себе, побачимося в наступних відео і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.